У кінці минулого року Славутич першим серед українських міст доєднався до ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів», спрямований на створення рівних можливостей для всіх українців, та підписав меморандум про створення безбар'єрного архітектурного середовища. Ідея стартував давно, ми навколо нього працювали, і коли з'явилась ініціатива від першої леді впровадження саме такого проєкту «Без бар'єрів», і це треба розуміти, в прямому контексті без бар'єрів, тобто доступність для маломобільних груп населення, для сімей з дітьми, до всіх об'єктів інфраструктури будь-якого міста. Це пересування по вулицям, по тротуарам, доступ до торгівельної мережі, доступ до закладів культури, мистецтв, освіти, спорту. Те, чого в Славутичі дуже багато, і те, чим ми користуємось. Але, на мій погляд, Славутич сьогодні і найбільше готовий до впровадження такого проєкту, стати першим повністю безбар'єрним містом в Україні. А мені здається, що це навіть буде в Європі. Тому що я не знаю прикладу європейського, де було повністю безбар'єрне місто. Славутич ставить перед собою амбітне завдання – зробити місто лабораторією безбар'єрних рішень і за 4 роки перетворити міський простір на повністю безбар'єрний. У 2021 році передбачається обладнати пандусами входи до міської лікарні, залізничного вокзалу, спорткомплексу «Олімпієць» та інших об'єктів. До кінця року має також з'явитись концепція візуалізації і проєкти безперервної мережі велосипедних доріжок. Зокрема, перешкодами для велосипедистів є бордюри, які або не мають пологих спусків, або такі спуски виконані з асфальту і незручне користування, і не можуть вважатись безбар'єрними. Славутич планує побудувати перший в Україні безперервний велосипедний маршрут, який пройде через усі квартали міста. Ще один маленький крок на шляху до безбар'єрності зроблено у цьому місяці. У міському музеї з'явився пандус – будівля БК «Енергія», у якої знаходиться краєзнавчий музей міста та Чорнобильська АЕС. Також вперше в Україні в структурі виконавчого комітету Славутичської міської ради вже введена посада омбусмена з безбар'єрності. І такий спеціаліст зараз підбирається на посаду. Тож рух Славутича на шляху безбар'єрного та доступного простору продовжується.